Па це не тот Антоній Храповицький, що духовно оформляв і галицьких, руських, і подкарпатських русинів. А й не тот самий. Він оформляв організаційно єпархії, рукоположення і окормляв духовно. Він то робив із цілю возвращення в православії, возрождення русинського самосознання галицьких і карпаторусинських уніатів. По просьбі Волинського архієпископа іменно патріарх Яким робить Антонієві другу юрисдикцію карпаторусинського екзарха. Це треба пам'ятати, історики наші, і тут у нас у Закарпаттю, і навіть церковні історики, цей момент випускають. Напомню, патріарх Іоким дав юрисдикцію Антонію Храповицькому бути карпаторусинським екзархом. Архієпископ Антоній устроює на Галицькій і Подкарпатській Руси настоящу русинську весну. Правда, русинська весна, руська весна на Галичині закончилася тим, що австрійці вивезли вище 1000 русинів у концлагеря смерти Телергоф і Терезін і начисто зачистили Галичину від їх корінних лідерів, корінних духовників, корінних історичних. Карпаторусинський лідер Олексій Кабалюк і Олемків Максим Сандович, вони якраз то зробили, що підняли русинов на духовно-національне возрождення. Це русинське возрождення було грандіозним. І навіть днесь трудно собі представити, як галицькі прості люди, наприклад, возводили одні з перших пам'ятників, наприклад, Пушкіну. Що у них таке було в своїх селах, як у них там Заболотовці, а у нас, наприклад, Пушкіно. Откуда в них любов була така? На Галицькій Руси з подачі львовського уніатського митрополіта Андрія Шептицького, якому, кстати, напомню, представники Ізраїля і нині відказали бути у честі тим чоловіком міра, як називається, точно тепер не пам'ятаю. Но іменно русинське возрождення на Галиції і на Лемковині було утоплено в крові, уви до того приклав руку і сей муж. І наші лемки-русини, галицькі русини умирали тяженько в концентраційних лагерях лим за то, що вони сокотили своє історичне, язик, культуру, релігію православну. А тут уже прийшов переворот, де Шептицький поляк став великим українцем, уніатом і організував, що Терезин та Телергоф наповнилися простими, благодатними священниками, юристами, учителями,